усім минають останні спекотні літні дні. І як же врятуватися від цієї спеки, щоб не зваритися? Давайте запитаємо у наших хмельничан. Ой, від спеки я не виходжу з роботи. У нас там кондиціонери. І тому я просто не виходжу. Приходжу дуже рано, а уходжу дуже пізно. Сиджу собі під кондиціонерами, працюю. А як ви порадите хмельничанам, як рятуватися їм від спеки? Я пораджу точно не виходити на вулицю, особливо, якщо у вас маленькі діти. Пораджу носити щось зверху, можливо, якусь кепку. Ну, не робити те, як я. І пити побільше води. Вдома. Чай, морозиво, таке все. А які поради дасте хмельничанам, яким рятуватися від спеки? Ну, рятуватись від спеки, ну, саме більше, якщо людина працює на вулиці, це по-любому треба зранку пити чаї, тому що чай найбільше і з лимоном, і з льодом. Заморожувати воду, так, ну, морозиво, воно до добра не доводить, я чуєте, захрипша. Сьогодні з'їла, завтра воно дає своє. Я можу взяти свою кепку і кинути, от, наприклад, в холодильник, вона може там замерзнути, і потім взяти і через 5 хвилин покласти на голову. Ну, і ще можна в парках побути, там тіньочок, можна побігати. На роботі під кондиціонером в основному. А як хмельничанам порадити рятуватися від спеки, у кого немає на роботі кондиціонера? Важко сказати, шукати водойми з чистенькою водочкою, використовувати засоби захисту, так би мовити. Сонцезахисні окуляри, кепочки, шапочки. Як рятуюся, то от матчі чай холодний п'ю. А як ще? Ще матчі чай з льодом, ще холодніше п'ю. Я, мабуть, не спеціаліст в цьому, але кондюк, звісно. Це як реклама, класна фотка, дівчинка в платті і пише, краще цього плаття лише кондиціонер. Типу, в таких умовах, так що, ну, кондюки, так. Да. Тим, хто віддає перевагу охолоджувати повітря за допомогою кондиціонерів, слід нагадати про те, що такий прилад не тільки перетворює повітря в крижане, створюючи небезпеку хвороби, а й накопичує різні хвороботворні бактерії. Тому рекомендуємо проводити регулярне чистення кондиціонера і комбінувати його з іншими методами охолодження. Зранку, коли повітря свіже і не прогріте, бажано провітрювати приміщення. А як же у таку спеку рятуються тваринки, які змушені жити у неволі? Скажіть, будь ласка, як ви рятуєте тварин від спеки? В даний час от дуже в нас велика спека, то приходиться 5-6 разів на день поливати їх водою, міняти воду постійно, щоб була прохолодна вода. Ну і по можливості, звісно, стараюся раз в день давати морозиво тваринкам. Всі тваринки їдять морозиво? Фактично, так. Да. Бо це лакомство, яке, ну, всі вони люблять таке. Вони не простужуються? Хвороби ніякі від морозу? Ні, холодні. Я ж не даю дуже таке аж заморозене, що льод. Воно трошки відходить, і коли стає трошки м'якчіше, тоді от даю тваринкам. А яке саме морозиво ви даєте тваринкам? Обичний пломбір. Білий? Да, стараюсь, ну, брати, оце є такий дитячий, що все-таки сподіваюся, що він менш там хімії всяких знаходиться. От, скажімо, таких добавок, що не можна давати. Ну, скажімо, не то, що тваринам і людям, то в дитячих морозивах то найменше там всякої хімії знаходиться. Чим дозволяєте годувати тваринок відвідувачам? Відвідувачам я дозволяю годувати овочі, фрукти, хліб, сухарики. От такий раціон можна давати всім тваринкам. Вони приносяться все з собою? Чи... Обично, да. Люди проходять, тут рядом є риночок, вони купляють там яблочки, там, допустим, груші, там, огірки, отаке. Ну, вони показують і питають, і тоді я дозволяю і кажу, кому можна що давати. І люди годують. А звідки до вас потрапляють тварини?
Ну, тварини в мене, це 90% це попадають вони з цирку і з поганих умов утримання. Сам десь знаходжу, волонтери, правозахисники громадських організацій по тваринам. І так люди приносять, і от в основному 90% це тварини, які дуже страждали раніше в своєму житті. Угу. Приходиться їх лікувати, восстанавливати, і от після того ну, люди приходять і їм вже любуються, коли вони вже файний мають вигляд. Якщо до тварини відноситись по-людськи, скажімо так, з любов'ю, то вона так само відноситься для людей. Як ви рятуєтесь від спеки? Ну, водичку прохолодну, тому розову перекусу їм беремо. Що порадити хмельничанам, як їм врятуватись від жари? Ну, пийте побільше води. Їжте морозиво, ну ховайтесь за тінку. Крема обов'язково захисні, та от головні убори такі був. А як дітей від спеки? Ой, ви знаєте, що вдень не випускаю. От зараз ми йдемо додому і до 5-ї, до 6-ї години він в мене вдома, а потім вже виходить і так само має бути якась кепка або бандана. Це неможливо просто. І водичка обов'язково. Пити водичку на протязі всього дня. З'являтися на вулиці бажано вранці та ввечері. Проте, якщо вам все ж доводиться виходити з приміщення в найбільш спекотний час доби, можете взяти з собою світлу сонцезахисну парасольку. У транспорті та й на вулиці в умовах нестерпної спеки може знадобитися перевірене століттями віяло. Водичку п'ю, ховаюся в цій на переку. Як порадити хмельничанам врятуватись від спеки? На пляж. Морозиво побільше їсти, побільше пити водичку. Як ви рятуєтесь від спеки? П'ємо охолоджуючі напої, сидимо в тіньочку. Як порадити хмельничанам рятуватися в таку спеку? Ну, мабуть, більше води піти треба. Прохолодними напоями, холодним морозивом, холодочок. Так і. Надовго вам вистачає холодного морозу? Ні, не надовго вистачає. А як ви порадите хмельничанам рятуватися від такої спеки? Даже не знаю. Десь якийсь відпочинок на озері. Ну і фонтан можна, холодна вода, прохолодні якісь коктейлі. Цікаво, а чи звертаються в таку спекотну пору наші хмельничани до отоларинголога? Зараз дізнаємось. Як багато хмельничан у літню пору до вас звертаються з якими питаннями? Не дивлячись, що літо, ніби жарко, ніби тепло, ніби оздоровлення, ніби люди повинні менше хворіти, тим не менше прийоми досить великі. І дуже часто зараз звертаються з хворобами вірусної природи, хворобами вух, це зовнішні отити, середні отити, ангіни досить часто. Це все буває від того, що неправильно охолоджуються в спеку? В якійсь мірі так, звичайно, тому що що відбувається при жарі? Дійсно, судини розширюються в людей, кровообіг покращується, звичайно, виникає потреба в більшій сприйнятті води, рідини пити, це звичайно, це все приводить до того, що люди, просто людям необхідно приймати більше рідини і охолоджуватись. Ну і, як правило, яким чином? Це або купаються в річках, озерах, або приймають холодну газовану воду, або кондиціонери, або відкривають вікна, протяги. І внаслідок цього, звичайно, попадає інфекція в верхні дихальні шляхи, вуха. Так, дуже часто зараз після купання в ставках, річках, внаслідок холодної води, з інфекцією попадає в зовнішнє вухо, бактерії викликають зовнішні отити дуже часто, гнійні процеси. А ваші поради, як правильно охолоджувати, щоб не захворіти і дуже спекотно не було? Ну, саме головне, якщо пити воду, слідкувати, щоб вона була не занадто холодна і не газована. Якщо приймати
ванни чи купатись в річках, озерах, ставках, слідкувати, щоб вода не попадала в верхні дихальні шляхи, вухо. Особливо хворим, які мають хронічні процеси захворювання, тонзиліти, фарингіти хронічні чи хронічні отити, в яких є проблеми, раніше були проблеми з цими органами. Якщо кондиціонери, звичайно, щоб не направляти поток холодного повітря безпосередньо на себе, тому що різке переохолодження дає знову ж таки активізацію патологічних, тобто, процесів. Таким чином, все треба потрібно робити в міру, правильно, і тоді все буде добре. Природа розпорядилась так, що сонячні літні дні іноді перетворюються в періоди неймовірно небажаної спеки. Висока температура повітря сильно виснажує людину морально і фізично. Перегрівання загрожує тепловими і сонячними ударом, зневодненням, загостренням хронічних захворювань і може вивести з ладу будь-кого, незалежно від віку та стану здоров'я. Пропонуємо вам взяти на озброєння прості поради, які допоможуть вам адаптуватися до аномальних проявів літа. Першою і найголовнішою рекомендацією є рясне пиття. Медики радять пити якомога більше води, бажано в 2 рази більше, ніж зазвичай. У спекотну погоду на вас має бути якомога менше одягу, бажано світлих тонів і вільного крою. Такий одяг вбирає вологу, не прилипає до тіла, якщо ви спітніли, пропускає повітря. Відмовтесь від нарядів з блискітками і стразами, вони притягують сонячні промені. Виходячи на вулицю, надягайте на голову панамки, капелюхи або косинку. Добре, якщо головний убір має широкі поля. Носіть сонцезахисні окуляри. У спеку високий ризик зневоднення, тому важливо стежити за своїм водним режимом. Кращим напоєм для поповнення запасів рідини є чиста прохолодна вода. На відміну від інших, вона не містить зайвого цукру і барвників. Добре втамовують спрагу гарячий зелений чай, компоти і морси. Дієтологи радять їсти побільше зелені, овочів, фруктів та ягід. Бажано не вживати каші, вироби з борошна, смажену та жирну їжу і солоні продукти, оскільки така їжа при перетравленні піднімає температуру тіла. Залишайтесь бадьорими і сповненими сил у будь-яких умовах, радіючи різній погоді завдяки нашим порадам. Фуф, яка спека! Візьміть на озброєння усі поради лікаря та хмельничан. Будьте здоровими та гарного вам відпочинку!